Молитвою за Україну зустрів світанок Ужгород у День Незалежності. Чи наш звучало на півсотні мовах країн, які підтримують Україну у важкі часи. Духовенство різних конфесій також долучилося до заходу екуменічною молитвою. Всесильний Господи, почуй молитви дітей твоїх, створяй час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу. Дякуючи за нашу незалежність і просячи сили її захистити, нашу незалежність, ми робимо і визнання, що ми дорослі завинили перед нашими дітьми. Будучи дорослими, будучи в різних службах, ми не все зробили для того, аби цієї війни не було. Тому сьогодні ми разом з нашими дітьми відносимо щиру молитву і просимо Тебе, Господи, допомогти нам захистити наших дітей. Молимося за всіх поранених, полонених, капеланів, волонтерів і лікарів. Молимося за всіх убитих у тій страшній війні. За нашого президента і за всю Україну. На світанкову молитву зібралися справжні патріоти України. Патріотичне виховання – це фактично то, на чому побудовані основи нашої організації – виховання молоді, виховання свідомої української молоді власним прикладом, власним досвідом. І бути тут сьогодні для нас це надзвичайно важливо. Багато наших пластунів зараз перебувають на фронті. Дуже багато, на жаль, вже не з нами. Наших друзів, наших родичів, наших рідних і вшанувати їхню пам'ять, відсвяткувати черговий день народження нашої країни разом із громадою. Дуже красива і дуже потрібна традиція зустрічати світанок у День Незалежності. Ми впевнені, що як кожен день сходить сонце, так і кожного дня буде сходити сонце нашої незалежності. Кожен день буде в Україні світанок. Будемо сподіватися, що скоро кожен світанок стане мирним. Звісно, те, що цей світанок ми зустрічаємо молитвою. Звісно, що ці молитви за Україну, за наших побратимів, щоб вони повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, щоб скоріше настала перемога. Буду звертатися з молитвою за нашу перемогу, за збереження наших всіх захисників і за подяку велику, дякувати Богу, що вони нас захищають. І святом нас всіх. Це прекрасне свято. Слава Україні, слава героям, слава нації. Зустрічати сонце з молитвою – це традиція Закарпатського народного хору з 2014 року. Закарпаття вже в 10-те. Першими зустрічаюсь світанок Дня Незалежності України. І це вже стало дуже гарною такою традицією, унікальною традицією, тому що наш світанок починається молитвою, спільною молитвою, молитвою за Україною. Віримо, що наша молитва принесе перемогу і мир в нашій країні. 2014 рік так само був дуже був символічний. І почалася наша молитва в 2014 році, якраз коли Росія почала свою таку агресію проти України, але особливо в цей час, другий рік повномасштабної війни, немає такої великої радості, але є велика надія. До ювілейної мистецько-патріотичної акції долучився лідер гурту «Шабля», автор гімну оборони країни Вова Гейзер. Гімн на завершення заходу на честь 32-го Дня Незалежності України.